хто це зробив, повинен бути покараний. Це нормальні умови, Віктор Федорович, для того, щоб далі проводити національний круглий стіл. І буде гарна атмосфера, я переконаний, ми знайдемо серйозні рішення. І щоб люди нас почули, що ми є єдині в одному питанні. Ніхто з нас ніколи не може заперечувати конституційне право людей на волевиявлення, демократію, мітинги, протести. Ніхто. Але закон і право означає, що демократія, коли я виконую свої права, але вас не обмежую при цьому. Якщо я свої права виконую за рахунок ваших прав, це не є демократія. Я до чого? Ми живемо в Києві. Я живу 46 років, 47. Ну, ви всі ми бачили, яка була снігозаноси і як було важко. Я до чого? Хай мене правильно зрозуміють. Ніхто не має права зупинити людей, якщо вони виходять на мітинг організовано. Але коли мені заважають приїхати на свою роботу, до речі, під вікнами, де я працюю, намети, кухні, я вже давно не ходжу на роботу. Таких людей дуже багато. На Майдані кияни і поза Майданом кияни. Треба ж поважати киян, киян. Влада має поважати всіх. І тих, які на Майдані, і тих, які не на Майдані. Але один одного давайте будемо поважати. Я до чого? Неприпустимо, коли волевиявлення, коли право на слово, на демонстрації, на все перетворюється в складнощі для життя мільйонів людей.